Виявляти і ліквідовувати небезпечну хімічну речовину вчились на практичних заняттях прикордонники та працівники митної служби на Черкащині. За умовою легенди, на КПП виявили автобус, де в салоні стався витік невідомої речовини. Такий практичний тренінг відбувся за підтримки програми ОБСЄ і профінансований урядами США та Європи. Перед використанням засобів захисту необхідно проводити обов'язково підгонку, технічну підгонку протигазів, а також проводити тренування. Зрозуміло? Навіть така проста справа, як одягнути захисний однострій, потребує особливої ретельності. Учасники вишколу починають з тестування протигазів у спеціальному диму. Головне – це герметизація, тому що правильно надіння костюму – це дуже важливо. Якщо ти неправильно надінеш костюм, десь повітря просвічається, все врахує. Хімічні атаки, хімічні атаки. Далі виконання завдання на навчальному пункті пропуску, який імітує КПП на кордоні. За легендою, стався витік невідомої речовини у пасажирському автобусі. Людина знепритомніла. Якийсь витік речовини. Ми навчилися діяти у екстремальних ситуаціях. Тому що якщо б така ситуація склалася ще тиждень тому, не дай Боже, да, в пункті пропуску, я впевнений, кожен з нас би розгубився. За виконанням стежить інструктор. Крім того, дає поради. Пам'ятаєш, спершу шукаємо те, що викликає підозру. Те, що атипове, те, що звідки може йти ця небезпека. Ініціювали навчання представники ОБСЄ, а профінансували Сполучені Штати Америки та Євросоюз. Програма хімічної безпеки для митників та прикордонників розрахована на 2017-2020 роки. У 2015 році експерти ОБСЄ провели комплексний огляд хімічної безпеки України. Тоді розробили 4 проекти в галузі хімічної безпеки та захисту. Навчання митників та прикордонників – це один із обов'язкових етапів роботи. Цього року відбудуться ще 2 вишколи. Учасники тренінгу в майбутньому стануть інструкторами. Здобуті знання передадуть колегам. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал.